А 26 січня в сумах спортивному комплексі педагогічного університету стартує чемпіонат України з футзалу серед ветеранів у віковій групі «40 років і старше. Змагатимуться всього 9 команд Сум Одеса, Запоріжжя, Львова, Южноукраїнська, Донецької та Волинської областей. Суми на турнірі представлятиме команда Динамо першу гру Динамівці зіграють 26 числа о 16.50 проти Одеської Глорії, другу 27 27-го з футзальним клубом Южноукраїнськ, а третю 28 28-го з Союзом з Донеччини. Другий тур відбудеться 24-25 лютого у Львові, а третій – 27-30 квітня в Одесі.